середа, 31 березня, на годиннику 18 вечора. Новини на Одесу Лайф у студії Саша Курінь. Вітаю і коротко про головне. Нове покриття одній із шкіл Одеси коштуватиме аж 5 мільйонів гривень. Саме про таку суму йдеться в оголошеному міським управлінням дорожнього господарства тендері на відновлення покриттів 44-ї школи. Аукціон відбудеться 16 квітня. Агент-підрядник, переможець, буде зобов'язаний закінчити всі роботи до 31 грудня 2022 року. На розі вулиць Грушевського та Пестеля – чергова вирубка дерев. Минулого року десятки дерев знищили за адресою Пестеля-2. На цій території побудували АЗС «Око». Тепер вирубили ряд дерев вздовж дороги, можливо, для заїзду на заправку. Ці саджанці 2 роки тому висадив міськ «Зелентрест». Директор міського департаменту екології Олександр Тищенко повідомив, що забудовник, концерн «Галнафтогаз», отримав всі необхідні дозвільні документи на знищення 24 дерев, 4 кущів та газону. Загальна вартість відновлення насаджень – 247 тисяч гривень. В міському саду на Дерибасівській пройшов пробний запуск фонтану. А вже завтра його запустять у звичному режимі. Сьогодні комунальні служби його розконсервували та перевірили технічну справність. Цьогоріч, на щастя, фонтан не постраждав від рук вандалів. З 1 до 10 квітня мерія планує запустити всі фонтани в центрі міста, а до 20 квітня вони вже мають працювати на території всієї Одеси. На 1 число, на 1 апреля, мы обычно запускаем все фонтаны в нашем городе по центру города. Ну и потом в дальнейшем остальные. Значит, сейчас мы присутствуем при доработке данного фонтана. Это форсунки уже установили. Расконсервация, чтобы вы понимали, включает в себя установку насосов, установку форсунок. И вот в данном случае мы уже его пробный запуск для того, чтобы отрегулировать правильную работу форсунок, а завтра он уже должен заиграть всеми красками и радовать наших одесситов. В Одеському театрі опери та балету відоме німецьке медіа-агентство Deutsche Welle знімало документальний фільм про Вагнера. Окрім Одеси, у майбутньому кінопродукції будуть також кадри з Києва, Львова, Парижа, Мюнхена, Дюссельдорфа та Байройта. Зазначу, у центрі фільму буде відома українська диригент Оксана Линів. Вона перша за всю історію жінка, яку запросили диригувати постановку Ріхарда Вагнера на легендарному Байройтському фестивалі, який заснував сам композитор. І на цю мить у нас все. Повернуся у цю студію вже завтра. Саша Корінь, Одеса Лайф. Па-па.